радуються. Я кожен ранок приходжу до них, я з ними привітаюся. Вони мені допомагають на городі. Ходять коло нас, дід поливає мій, а вони поряд ходять. Кожної весни їх зустрічаємо, кожної осені проводжаємо. І дуже важко було, як я глянула, вони прилетіли, гніздечко похилилося, а вони стануть на ободок. Подивляться і полетіли. Життя, продовження роду, наша Україна, це наш оберіг, це сім'я, це як лелекі діток приносять, це оберіг, це щастя наше.